Усім привіт, друзі! От давно я не знімав, що в мене тут робиться в вольєрчику. От. Курочки, качечки. Якийсь кричить. А так завжди вода, як я говорив. Качечки собі плавають, купаються. От все в них тут добре. Тож недавно дощ прийшов. От. Калюжів трошки є, качечкам, курочкам добре. От. Живуть мирно в основному. От оце бройлери. От. Взяв сюди 2 курочки з півником. От курочки є, півник десь віддільно. Бо курочки тримаються разом, а півник ні. Півник більш з рижими коришує. Ну що, йдемте всередину, подивимося, що там яйця, як несуться. От качечка собі робить кублак, бачите, подивіться, скільки там яєць. О. Оце десь трошки візьму всередину. От їх поприкидувала, вже поховала. От пірочка, як ви бачите, от хоче десь сідати. Так візьмемо її було, щоб не злякати. Оце курячі яєчка позбирав. Якщо відео сподобався, лайк, якщо ні, дизлайк. До зустрічі.